Я вас вітаю, мене звати Оля. Я, як завжди, рада вас бачити. Не забувайте, будь ласка, підписатися, якщо ви ще це не зробили. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, мені дуже приємно. Ну і, звичайно, допомагаю каналу, це ви всі знаєте. Сьогодні будемо говорити про мої улюблені Серж Лютанс на осінь, на зиму, тобто на холодний сезон. Я дуже люблю цей бренд. Хто мене дивиться, той знає, що це один з брендів, який я колекціоную, який я збираю. І в мене досить їх багато. В мене є окреме відео, де я показую всі свої Серж Лютанс. Це відео, мабуть, десь рік тому було знято. Якщо вам цікаво, я залишу посилання і ви подивіться. Давайте переходити до моєї сьогоднішньої добірки. І в мене тут буде один новий парфум, який я ще не розпакувала. Я його отримала днів 10 тому і чекала, поки я нарешті зніму це відео, щоб розпакувати з вами. Цей парфум я хотіла давно, це моя давнішня бажанка. І нарешті я зважилася. Але давайте почнемо з того, що в мене тут є. І я почну з улюбленця багатьох, це Шергі. Лише подивіться на колір рідини. Хто дивився мої відео нещодавно про міфи та парфуми, міфи парфумерії, той знає, що так, парфум не настоявся, він зіпсувався, але насправді він не зіпсувався в тому розумінні, в якому ми це собі уявляємо. Тобто він не пахне погано, він просто став щільніший, став насиченіший, став яскравіший, певні ноти виділяються більше, яскравіше. І з технічної точки зору він зіпсувався, але насправді ні. Насправді він звучить ще п'янкішим, ще гарнішим, ніж колись давно. Але мені вже дістався оце такий старий флакончик з Пале Рояль вже з настояною рідиною. І це було понад 6 років тому. Ось, а зараз ви бачите, що рідина вже така, навіть не конячна, а чорного чаю, такої міцної заварки, майже ж чорна. Отже, давайте про сам парфум. У мене також є відео, також все буду прикріпляти. Подивіться, будь ласка, опис до цього відео. Там все, що пов'язано з Серж Лютансом, пов'язано з ароматами, про які сьогодні буду говорити, там все буде прикріплене. Отже, Шергі. Шергі люблять за що? Люблять за дуже гарний тютюн. Це один з канонічних парфумів, якщо б я не сказала, що це еталон тютюнових парфумів. Так, звичайно, можна Карон з їх білим тютюном згадати, можливо, можна згадати щось у Амуаж, але Шергі, мабуть, все ж таки в сучасності найвідоміший і найулюбленіший парфум про тютюн. І тут не просто тютюн, тут є солодкавість меду, густа ця медовість, але вона не жорстка, вона саме солодкава, от як ви, наприклад, знову ж таки п'єте чай з медом, наприклад. І тут є сіно. Так, оця вижжена, висушена трава, різнотрав'я, нещадним сонцем просто воно вижжене, і оце таке сіно пахуче, ароматне. Оце три основних ноти, три таких основних акорди, які я тут відчуваю. Ну, думаю, більшість погодяться зі мною. Хтось відчуває алкогольність, я як такої алкогольності не відчуваю. Тютюн, солодкавість. Я просто знаю, що це солодкавість меду, але я б, можливо, так прямої відсилки до меду нема, тому хто боїться ноти меду парфумерії, не бійтеся. Тут це така скоріш алюзія до меду, ніж сама яскрава нота меду. І сіно, духмяне, ароматне сіно. Абсолютний, звичайно, унісекс, звичайно, тому що, ну, дійсно, більшість, якщо не всі парфуми Серж Лютанс, просто деякі в більшій мірі, деякі в меншій,
вони унісекс і звучать по-різному все ж таки на чоловікові, на жінку. Це трохи мені маскулінну сторону тільки через ноту тютюну, але тютюн тут дуже приємний. Я, як не любитель тютюну, це другий тютюн в моєму житті, ось у Maison Violette, який я розношу зараз. І ось цей тютюн, це просто такі, дуже смачні, еталонні, і він такий огортаючий, він теплий, він аж гарячий. Це подих, дихання цього парфуму гарячий, аура у нього гаряча. Ви зрозуміли мій посил. Друге місце, давайте. Друге місце по популярності, мабуть, і в моєму серці на даний момент поки що серед саме серж лютанців на холод, це Анбуа Ваніль, ванільний ліс. Про нього вже сказано, пересказано. Що треба знати про цей парфум? Що цей парфум про такі копчено, але не про копчено, скоріш, а про трошки димну, я не знаю, як сказати, таку густу ваніль, аж важку. Вона дійсно, ця ваніль важка. І хто уявляє собі якісь там тістечка, що це кондитерська ваніль, бо це також одна з тих ванілей, яка вважається еталонними, що трапилося з освітленням, я стала оранжева. Отже, той помиляється, бо ця ваніль, вона така, знаєте, як я сказала, важка, вона щільна, вона настільки, от я не можу підібрати слово, чи то прикопчена, чи то димна, але немає оцього, наче ви багаття нюхаєте, просто таке враження. Аж настільки, що вона давить, що її важко витримати на собі. Вона асоціюється з темним кольором, аж з густим, наче це якийсь ванільний осад, знаєте, який вже можна аж отако ложкою провернути, що він настільки густий. Ось така ця ваніль. А що парадоксально, у шлейфі це дуже тонка кондитерська, майже ванілін, ось така ваніль, але це у шлейфі, але від себе ми зазвичай шлейфу майже не чуємо, якщо не нанесли там десь позаду, бо на волосся, або, я не знаю, там під колінки, щоб задувало до нас шлейф, то, скоріш за все, ви будете саме таку міцну, важку, густу ваніль відчувати, але вона дійсно гарна, вона дійсно еталонна, але просто попереджаю вас, що вона не така проста і нелегка, як про неї говорять. Ось. У мене також є ціла історія пов'язана, як я цю ваніль для себе відкрила. І у відео про парфуми, через які я закохалася в певну ноту, там ця історія про цю ваніль, якщо вам цікаво, послухайте. Я закохалася в шлейф цієї ванілі, потім пішла знайомитися в магазин, мені нанесли, це я коротко вам переповідаю, і вона мені дуже важка тоді здалася, вона мене і манила, і відштовхувала, я розуміла, що настільки важкий, а я носила тоді тільки люкс, і такий дуже популярний люкс, чи настільки важкий аромат я навряд чи зможу носити, але це так гарно, і я тим більше знала, як гарно у шлейфі. У шлейфі я у лютому його почула, тобто коли була зима, холодно, це була така київська сира, холодна зима. Він мене закохав, і все ж таки я його придбала через багато років в свою колекцію, і не жалкую, дуже-дуже люблю, але з ним обережно. Наступний мій всесезонний улюбленець, я його називаю, він в мене має титул найстильнішого парфуму Серж Лютанса, це білий сандал бланк, він дійсно найстильніший для мене. Чи він розсолить? Я б не сказала, що він розсолить, але трошки солоності, от натяк солоності є. Ще він сухий, от в нього така структура суха, але і він дійсно білий. Білий, трохи солонуватий, сухий сандал, деревний, звичайно, дуже багато цієї сухої, такої солоної деревини тут. І він
дуже стильний для мене, але я його люблю в усі сезони. І на холод також його можу рекомендувати. Скоріше за все, він вам сподобається, бо він також теплий. І от, знову ж таки, як не парадоксально, от прямо в спеку, звичайно, я його не ношу. А в теплу погоду, там ще в теплий вересень, навіть наприкінці серпня, у травні я його ношу, незважаючи на те, що він теплий, він дуже комфортний. Ну, а коли холодно, то тим більш в ньому комфортно. Наступний, це вже такий парфум, який набагато складніше зловити, я його все одно вам покажу, бо це також мій парфум, ну, в мене є, чуж не покажу. Парфум, про який говорять, що його слід боятися. Ну, є тут чого боятися. Він зараз лише в хмарочосах випускається. Його важко знайти, дуже важко знайти в старому такому дизайні. У мене ще Паліарояль, це остання моя пляшечка, останній флакончик з Паліарояль. У мене їх було, мабуть, 4. Настільки я люблю цей парфум. Ох, і це мигдаль, це нідний, густий, гучний, щільний, пухнастий мигдаль. От через те дуже часто згадують оцю мокру собаку, тому що тут, я казала, є таке, наче він просто настільки пухнастий і гучний цей нідний мигдаль, що таке враження, що носа забило, ну, можливо, шерстю, не знаю, пилюкою чи чимось таким, через що важко дихати. Але ніяких тут мокрих собак і вовків, і взагалі ніякої дичини тут немає, ніякої тваринності тут нема. Просто дуже гучний, щільний, дифузний, пухнастий ціанідний мигдаль. Ось, але в ньому є оця пудровість, і, мабуть, через це багатьох асоціюється з шерстю. Я вже казала, що в мене скоріше асоціюється з цією шкірою овечою, бо там дуже багато така щільна, товста шерсть. І, ну, це єдине, чому я можу зрозуміти, чому людей такі асоціації, ну, назва, ну, не знаю. Але про мигдаль, так, про мигдаль, складний аромат, але він дуже гарно в вологу погоду себе поводить, але його дуже важко витримати весь день, це правда. Я його витримую 2-3 години, отримую надзвичайне задоволення, насолодою, коли його ношу, але потім іду змивати, чесно, перевдягаюся, якщо це було на одязі. Просто він так починає дифузити, цей мигдаль так пухнаститься, він так розходиться, а він такий гучний, пудровий, що його, ну, дійсно важко довго витримувати. Можливо, якби весь час знаходитись десь на дворі, було б легше. А так, важкувато. І розпаковка. У мене, ну, в новому дизайні. Я б хотіла, звичайно, знайти старий, але не траплявся мені дуже давно з рук. Я б навіть відкрити би хотіла б собі. Але новий 50 – це Santal Majuscule. Величний Santal. Я люблю ноту сандалу. Я люблю, в принципі, різний. І якщо він розсолить мені, це не заважає. Якщо він більш деревний, солодкий, мені не заважає. Ось, бачите, вже другий сандал у цій підбірці. Білий сандал. І ось зараз цей сандал. І мене восени, не, весною це було, попросили піти затестити там декілька лютенсів в коментарях. Я пішла, затестила і серед усіх затестила ще раз цей сандал. Бо він в таких повільних оттінках в мене був давно, бо я, як в мене з лютансами, якщо я знайомлюсь з якимось, дуже мені подобається, я зразу купляю. Якщо не дуже, так як я збираю, я відкладаю в повільні оттінки. І от я пам'ятаю, що він мені в принципі сподобався, але не так, щоб вразив. Дуже багато про нього говорили всі ці роки, дуже багато він популярності
як віднайшов у блогерів, у відгуках і таке інше. Але пам'ятаю, що ну не вразив, але гарний. І оцього разу, коли мене попросили затестити, дістаємо трубочку, розпилювач, і дістаємо зараз сам флакончик. Який чудовий коричневий, такий риженький колір. Дуже гарний. І я думаю, о, затестю ще раз цей сандал. Я його затестила і зрозуміла, що він в моїх спогадах мені подобається набагато менше, ніж сподобався в той раз, коли я його затестила. І давайте зараз я його нанесу. Що тут? По піраміді тут, звичайно, сандалове дерево. Тут троянда, яку я, до речі, люблю, і какао. Тобто піраміда дуже така зваблива, цікава. Ох, так. Знаєте, що мені одразу нагадало? Жодепо. Жодепо, який так складно зловити, такий з відтінком хлібця, також сандал. Так? І здається, що на фрагрантиці мені, що також багато хто вважає їх схожими. І от я зараз, не шукаючи якихось асоціацій, не намагаючись так згадати, одразу перша асоціація – Жодепо. Так, дуже вони схожі. Я згодна, але є, ну, звичайно, що вони не однакові. Це просто асоціація, на що схожу так з першого нанесення, з першого вдоху. Чи подобається? Мені надзвичайно подобається. Я не знаю, чому він мене тоді так не вразив. Можливо, я була не готова до нього. Зараз я просто в захваті. Я готова ним буду поливатися. Щось тут таке, оця гірчинка така є. Можливо, це така гірка троянда тут. Ну, звичайно, що явно на три ноти. Я б сюди і герань додала. Сандал тут зігрівається завдяки ноти какао. Як такого какао я не чую, не знаючи піраміди, я б не сказала, що тут какао. Звичайно, ще треба розношувати, носити, робити різної інтенсивності нанесення. Але так, що я чую, такий гіркуватий, густий сандал. Вони різні. Цей такий дійсно за характером білий, стильний, стриманий, сухий, трошки солоності. Цей темний, гучніший, щільніший, характерніший, такий, як буде, власний. Ось такий у нього характер. Дійсно, ця нотка, яка є в Жодепо, ну там також сандал, тобто це так сандал грає, вона відчутня. Тобто можете уявити, якщо ви пам'ятаєте, хоча б по своїх асоціаціях Жодепо, це такий Жодепо про сандал, викручений на максимум, густий, темний. Боже, як це гарно. Насправді дуже гарно. Також, думаю, на чоловікові це має бути просто бездоганно. Та й на жінці. От я просто не можу відірвати зап'ясток. Дуже гарний сандал. Я рада нарешті, що я його купила. І от зараз не розумію, чому я його не купила раніше. Якщо ви полюбляєте сандал, і у вас досі чомусь нема сандал Majuscule, це величний сандал від Serge Lutens'а. Ось в мене нова версія. Знову ж таки, я не можу порівняти зі старою. Ну, тобто, просто по пам'яті. Але це дуже гарно. Дуже. Ось зараз я починаю відчувати троянду. Троянда темна, вона фоном, вона відтіняє, вона просто така надає якоїсь, не знаю, готичності, загадковості, глибини. Але це так, про сандал перш за все і трошки забарвлене готичною трояндою з відтінком Жодепо, а какао все ж таки, ну зараз я не знаходжу, можливо, пізніше. Ось так, розпакували мою бажанку, а це була моя п'ятірочка, підбірка на холодний сезон улюблених Serge Lutens. Дякую, що були зі мною, обіймаю, побачимось в наступних відео, головне, бережіть себе і своїх близьких. Бувайте!